Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на Західнет у YouTube. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом. Давайте докладно про те, що маємо. Президент Володимир Зеленський сьогодні несподівано, не анонсовано, звісно, зрозуміло, з міркувань безпеки, відвідав Бахмут. Це той населений пункт, який росіяни називають інакше, на свій лад, менше з тим для нас це Бахмут. І це той населений пункт, за який просто зараз і вже п'ятий місяць поспіль, направду, йдуть безперервні бої, тобто, фактично, Зеленський був сьогодні на нулі. Він поспілкувався там з армійцями і нагородив герою тощо. І, чесно кажучи, от направду, я особисто був просто ошелешений, коли цю новину побачив про нашого верховного головнокомандувача, який в Бахмуті зараз перебуває. Я певен, що не менш, направду, ошелешеними були і ті бійці, які його там на власні очі побачили. Також я не маю жодних сумнівів, що і росіяни тим не менш ошелешені. Бо їхній кремлівський карлик того свого бункера не вилазить. Шойгу, ми знаємо, міністр оборони Російської Федерації, днями над Кримом там наважився на гелікоптері політати. Тоді як Зеленський, як ми бачимо, він їде просто, навіть не просто на нуль, реально в самісіньке пекло. Чесно кажучи, я собі так думав, що занадто небезпечно було йому свого часу в звільнений щойно Херсон прямувати, що я вважав занадто те, що він попрямував в Слов'янськ, але тепер, коли він в Бахмуті, я розумію, що то з Херсоном, зі Слов'янськом, то просто, знаєте, така дитяча прогулянка була. А тепер от дійсно на самісінькому нулі, в самісінькому пеклі президент Володимир Зеленський побував.